Отримали печатку, склали присягу та взялися до роботи. Напередодні у Харкові та області було доформовано всі дільничні виборчі комісії. І якщо в першому турі голосування як окружні, так і дільничні комісії створювалися за поданням усіх кандидатів, то у другому мають представляти тільки двох – Володимира Зеленського та Петра Порошенко. До малих виборчих комісій має входити по 6 представників від одного кандидата, до середніх – по 7 та по 8 до великих. Здебільшого кандидати закрили цю квоту, проте виникли і складнощі. Зокрема, через те, що під час першого тура загальний мінімальний склад для виборчих комісій був 9 осіб, а у другому необхідна кількість членів значно збільшилася і було досить важко знайти стільки людей за короткий термін, пояснюють координатори виборів. Можна сказати те, що команда Володимира Зеленського закрила майже всі позиції на дільничних комісіях. У команди Петра Порошенка це зробити не вдалося. В деяких округах вони подавали лише, наприклад, по 2 особи до дільничної виборчої комісії замість 6, 7, 8, як це потрібно. І вийшла така ситуація, що, наприклад, в 176-му окрузі, це Чугуївський, Дворічанський, Печенізький райони, окружній комісії довелося знайти близько 700 осіб, щоб закрити ту мінімальну кількість необхідну, яка має бути. Невистачаючих довелося відшукати за 2-3 дні, проте сьогодні всі зайняли свої місця, додав Зінченко. Вся країна поділена на 199 виборчих округів. У Харкові їх 14, 7 в області та стільки ж у місті. Дільничних комісій знадобилося 1681. Протягом 2 днів з дати формування комісія має провести своє перше засідання. В одних округах до роботи стали ще на вихідних, а в інших, які розташовані здебільшого в області, робочий процес почався лише сьогодні. Стосовно окружних виборчих комісій, то вони запрацювали ще минулого тижня. Кожен з кандидатів мав можливість надати по 7 чоловік до її складу. Якщо аналізувати склади окружних виборчих комісій, то вони приблизно 70% членів виборчих комісій окружних вже працювали під час першого туру. І зараз вони подані від Зеленського та від Порошенка, проте під час першого туру вони були подані абсолютно від усіх кандидатів, які тільки тоді були. Звичайно ж, працюють і ті, що і працювали від Зеленського і Порошенка. Жодних заборон з боку законодавства на такий спосіб формування немає, додає Микола Зінченко. А члени комісії такі дії пояснюють виключно досвідом роботи, які вони здобули під час першого тура. Сьогодні половина окружних комісій вже отримали виборчі бюлетені, а у інших вони з'являться завтра. А у четвер та п'ятницю бюлетені передадуть дільничним комісіям. Світлана Гіченіна, Роман Даніщук, Агентство "Телебачення" новини.